Марсель, побігала ще з м'ячиком, поігралася. Дуже спекотно. Да, Жека? Зараз ви в ванну водички наберемо, холодесенькою, да? І з Марсиком побрясуєтесь. А цьому хоч би хни, м'ячик гоняє, що ти там вже, куди ти його загнав, той м'ячик, ну? Ось так, друзі, рятуємося від спеки. На вихідних обіцяють 36 градусів, 35, не знаю, там, по різним прогнозам. Туди взагалі на пару днів, мирно, поїдемо у гори, тепері чекаємо там. Бо Жека зовсім не переносить спеку. Да, Жека? Марсик ще так, а Жека тяжко.